Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Тисячу гривень одноразової грошової допомоги розпочали сьогодні виплачувати пенсіонерам Тернопільщини. У Тернополі ремонтують дорогу на вулиці Лесі Українки. Проїжджу частину не перекривали. Тернополян, які під час карантину не можуть самостійно добратися на гемодіаліз, возить соціальне таксі. Тисячу гривень одноразової грошової допомоги розпочали сьогодні виплачувати пенсіонерам Тернопільщини. Про це розповів начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик. За його словами, гроші нарахують тим людям, пенсія яких не перевищує 5000 гривень. В області таких осіб є 271 тисяча. Як перераховують ці кошти, розповість Богдана Сарабун. Біля одного з відділення банків Тернополя о 10-й годині черга. 67-річна пенсіонерка Дана Михайлович прийшла, щоб отримати одноразову виплату. Хіба може бути достатньо така сума 2 тисячі пенсії? Взагалі важко жити на ті гроші. Тепер дали доплату, то, звичайно, можливо, трошки щось хоч за квартиру кинеш заплатити. Та й на лікування мало. Біля іншого банку в Тернополі людей немає. Очільниця Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гранчишин розповіла, як пенсіонери зможуть отримати одноразову допомогу. Ми будемо старатися максимально, відповідно до постанови Кабінету міністрів, п'ятиденний термін здійснити виплату. Виплата буде здійснюватися листоношами, доставлятися одержувачам додому. Кінцевий термін виплати постановою передбачений до 25 червня. Тому в кого будуть запитання, уточнення, коли саме, в який день очікувати доставку, можуть телефонувати на відділення. Наші отримувачі знають, в якому відділенні вони обслуговуються, можуть дізнаватися і уточнювати час отримання допомоги. Одержувачів в нас багато, це більше 130 тисяч. Також ми зателефонували до 79-річної пенсіонерки з Бережанщини Марії Сухарської, щоб дізнатися, чи отримала вона виплату. У мене пенсія 2466 гривень. За доплату я чула, але її ще нема. Начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик каже, одноразову грошову допомогу під час карантину пенсіонерам виплачують згідно з розпорядженням Кабміну. Якщо допомога не надійде впродовж 5 днів, то вона буде виплачена разом із пенсією. Кошти для виплати одноразової грошової допомоги 1000 гривень область поступила. Головним управлінням пенсійного фонду ті кошти передані на батьківські установи, де будуть зараховані на карткові рахунки наших пенсіонерів, та на Укрпошту, де будуть доставлені нашим пенсіонерам. Хто ще в області, окрім пенсіонерів, отримає 1000 гривень допомоги під час карантину, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Вадим Боярський. Ті громадяни, які не мають права на пенсію, не мають страхового стажу і отримують допомогу саме з пенсії через місцеві управління соціального захисту, також всі отримують по 1000 гривень такої допомоги. Кількість таких громадян, які отримують допомогу саме з пенсії, складає 17 056 громадян Тернопільської області. Загальна сума виплати цим громадянам – це 17 мільйонів. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, постанову про надання соціальної підтримки окремим категоріям населення в умовах карантину Кабмін ухвалив 1 квітня цього року. Загалом в Україні на одноразові грошові виплати виділили 10 мільярдів гривень. Доплату отримують 10 мільйонів громадян. У 33 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 532 випадки COVID-19. Із хворих 499 дорослі, 33 діти. Одужали від коронавірусу 45 осіб. Семеро людей померли. За період, що минув, тобто за попередню добу, не змінилася ситуація в Монастирському районі, в місті Тернополі, в Заліщицькому, в Козівському, Підгаєцькому, Теребовлянському, Тернопільському, Збаразькому, Бережанському та Підволочиському.
на решті територій захворюваність в Кременецькому районі збільшилася на 18 випадків, в Шумському – на 3, в Бучицькому – на 1, в Чортківському – на 1 випадок, в Борщівському – на 3 випадки, в Гусятинському – на 1, в Зборівському – на 1, в Лановецькому – на 1 випадок. Це під процес стягуються більше особи віком 65 і старші. Очевидно, це результат невиправданої активності цих людей в період, що не передував сьогоднішньому дню. Серед захворілих 151 медичний працівник. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3086 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 170, у Кременецькому – 80, Шумському – 66, Бучацькому – 58, у місті Тернополі – 37, у Заліщицькому районі – 30, Чортківському – 25, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському – 6, Підгаєцькому, Тернопільському та Гусятинському – по 5, Збаразькому – 3, Бережанському, Зборівському та Лановецькому – по 2, та один хворий в Підволочиському районі. В Україні коронавірус за добу підтвердили в 477 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 601 пацієнт одужав, померли 193 людини. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1199. Далі йде місто Київ – 1122 хворих та Івано-Франківська область – 680. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 532 випадки. Найменше хворих у Чернігівській області – 19. 55 об'єднаних територіальних громад має бути в області відповідно до перспективного плану формування територій, затвердженого Кабінетом міністрів України. Про це повідомив виконавчий директор Тернопільського відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. За його словами, цей план охоплює 100% території області. На жаль, в Тернопільській області було утворено протягом цих останніх років багато громад з чисельністю населення там 2-3-3,5 тисячі населення. Як показує досвід, діяльність таких громад є менш ефективною, ніж громад, які утворені з чисельністю там близько 10-12-15 тисяч населення. А основна мета децентралізації – це власне надання якісних, швидких, адміністративних, інших послуг. Що згідно нового документу, який був вчора затверджений, частина об'єднаних громад, які були утворені протягом 15-19 років, будуть або укрупнені між собою, або будуть приєднані до потенційних громад, які будуть утворюватися на базі міст районного значення. Як ви знаєте, в нас є частина міст районного значення, де ОТГ ще не утворено, є Підгаєцький район, в якому взагалі не утворено ще жодної об'єднаної територіальної громади. Після внесення змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад в області не буде районних рад і райдержадміністрацій, каже Ігор Гірчак. На рівні районів мають бути ліквідовані як районні ради, так і адміністрації, і утворені лише представництво органів виконавчої влади. Верховна Рада України встигне до жовтня місяця провести всі необхідні зміни ухвалення нового законодавства, то ми фактично будемо мати два рівні місцевого самоврядування – обласну раду з її виконавчим комітетом і органи місцевого самоврядування базового рівня. Сьогодні, за словами Ігоря Гірчака, на Тернопільщині діє 54 громади, які охоплюють 60% території області. У Тернополі під час карантину ремонтують дорогу на вулиці Лесі Українки. Довжина ділянки, на якій роблять ремонт, понад 300 метрів, каже начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, зараз ремонтують праву проїзну частину дороги, також мають зробити ліву. Загальна площа ремонту буде понад 5 тисяч квадратних метрів. На час ремонту рух цією ділянкою дороги не перекривали, оскільки ширина для проїзду достатня – 15 метрів, каже Олег Вітик. Тут ми вже фрезернули і сьогодні ставимо шар асфальту на довжині
на загальній площі 2,2 тисячі квадратних метрів. І на Лесі Українки ще пропонуємо робити другу сторону, десь теж порядка до 2,5 тисяч. Ну, у нас тут вийде приблизно так, попередніх розрахунках, більше, десь біля 5 тисяч. Це ми так розраховуємо десь на 3 мільйони на Лесі Українки. Які ще вулиці Тернополя ремонтують та де ремонт розпочнеться з наступного тижня, розповів міський голова Сергій Надал. Зараз тривають роботи на об'їзді на вулиці Будного. Також з понеділка приступають до центральної частини, це вулиця Руська. А також перехрестя 15 квітня Купчинського, де буде, крім ремонту, робитися робота по збільшенню кількості полос для проїзду транспорту. І такі роботи будуть тривати протягом всього періоду. Ми, на жаль, дещо обмежені зараз в грошовому ресурсі, тому що в основному всі кошти йдуть на потреби медицини. Але все рівно підрядники роботу будуть продовжувати, і ми будемо проводити планові ремонтні роботи. Попередній перелік доріг, які підлягають ремонту, сформований, але протягом року ми бачимо, де виникають додаткові потреби, так, де є звернення водіїв, де є звернення мешканців, де, наприклад, внести якісь коригування. Тому цей план робіт може змінюватися, може додаватися нові об'єкти, які раніше навіть не планували робити. Загалом на 2020 рік у бюджеті Тернопільської громади на ремонт доріг міста передбачено 12 мільйонів гривень, розповів Олег Вітик. Соціальне таксі, яке працює при Тернопільському благодійному фонді «Карітас», під час карантину возить людей на гемодіаліз. Зараз цією послугою користуються семеро пацієнтів. Про це повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. За його словами, волонтери безкоштовно перевозять спеціально обладнаним автомобілем людей з інвалідністю, розвозять самотнім пенсіонерам їжу. Як працює соціальне таксі під час карантину, дізнавався Тарас Бурак. Перед виїздом водій соціального таксі Григорій Порохняк дезінфікує автомобіль. Після дезінфекції Григорій Порохняк їде до людей, які користуються послугою соціального таксі, щоб завести їх на гемодіаліз. Це вулиця Лепкого, 9 у Тернополі. Тут проживає Емілія Семенець. Жінка рік на гемодіалізі. Стільки ж часу користується послугами соціального таксі. Нірки відказали, та й призначили діаліз. Їжджу на діаліз. Другу годину тролейбуси не ходять, а я підключають мене на другу годину. А чим доїхати? Нема чим доїхати, то твої взагалі Божа благодать. Водій соціального таксі Григорій Порохняк розповів, хто користується послугою автомобіля. Мені робота подобається, я постійно звертаюся для поїздки в лікарню, здати аналізи, наприклад, в стоматологію дуже часто возив пацієнтів. Люди, яким важко пересуватися. Даний автомобіль, ви бачили, обладнаний можливістю перевозити людей в інвалідних візках. Є спеціальний підйомник, який поклекшує транспортування і погрузку, вигрузку з даних пасажирів. Тобто люди можуть користуватися таким транспортом. І гемодіаліз. Гемодіаліз – це основна наша група, люди, які регулярно ним користуються. І регулярно їм він потрібен. Диспетчерка соціального таксі Тетяна Калиняк каже, за 2 роки послугою таксі скористалися більше 5 тисяч осіб. У період карантину кількість викликів автомобіля зменшилась. Працюємо в період пандемії понеділок, середа, п'ятниця, возимо людей на діаліз. Зараз менше люди, в зв'язку з тим, що може вони трошки бояться і не виходять з домівок, але рідкі випадки є, що ми возимо людей. Рівно 2 роки, коли ми відкрили цей проект при Карітасі у співпраці волонтерського руху і нашого міста Тернополя мерії, а також і отримали перший виклик. О, і це є так якось для нас дуже запам'ятливо. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вартість автомобіля – 20 тисяч доларів. Ці гроші збирали волонтери, каже Андрій Марчук. За його словами, привезли машину з Франції. Вона адаптована для перевезення людей з інвалідністю. Утримує і заправляє автомобіль міська рада Тернополя.
20 тисяч гривень матеріальної допомоги дали 20 жителям Тернопільщини, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, список людей для виплат подали представники обласної спілки чорнобильців. Ці кошти, каже Вадим Боярський, виділили з обласного бюджету за програмою «Турбота». Ця програма передбачає допомогу постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи до 34-х роковин аварії на атомній станції. За словами Вадима Боярського, загалом на Тернопільщині проживає 40 тисяч громадян, яким присвоєно статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Учасники ліквідації – це понад 2 тисячі громадян. 2200 громадян. Також вони з них мають інвалідність 447. Учасників ліквідації ядерних аварій – 29 осіб. Потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, евакуйованих – понад 32 тисячі громадян. Дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи, 5171 дитина. На жаль, сьогодні ми маємо статус вдів, це 562 людини. На 2020 рік з державного бюджету передбачено коштів на виплату цим категоріям громадян понад 9 мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже виплачено державних допомог, компенсацій на суму понад 2,5 мільйони гривень. Заборгованості на сьогоднішній день немає. Також з обласного бюджету передбачено 2 мільйони 200 тисяч гривень на пільгове медичне обслуговування цих громадян. День пам'яті Чорнобильської трагедії, 34-ті роковини з дня аварії, відзначатимуть 26 квітня. У цей день 1986 року вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Під час карантину на кладовищах Тернопільської громади прибирають працівники комунального підприємства «Ритуальна служба», розповів начальник цього підприємства Сергій Тлумацький. За його словами, працівники вивозять сміття, прибирають суху траву та вирубують чагарники. В умовах загального карантину по Україні, на жаль, кладовища теж закриті для відвідування. Але СКП «Ритуальна служба» працівниками постійно проводяться прибирання, благоустрій території, вивіз сміття. Працюємо ми в штатному режимі. Проводяться і роботи на всіх кладовищах, які є в нас на території Тернопільської громади. Це на бригадна 47 ведеться роботи будівельні. Продовжується нарізка секторів нових, мощення бруківкою. Також, так як людей менше, чагарники вирубуються, прибирання, сухі трави. Розпрацюємо в повному робочому режимі. Нагадаю, вчора голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш закликав жителів області залишатися вдома під час поминальних днів. За його словами, відвідати померлих можна буде під час зелених свят. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашому сайті і Facebook-сторінці. На все добре!